У Києві з'явилися національні прапори з іменами загиблих на війні білорусів. Подробиці запитаємо у нашого кореспондента Андрія Штангрета. Андрій, я тебе вітаю. Розказуй, що там на Майдані Незалежності. Настю, вітаю. Мабуть, і ти, і більшість киян, а також гостей столиці, коли були на Майдані Незалежності у самому серці міста, не могли не помітити великої кількості синьо-жовтих прапорів, які просто втикнуті в землю. І це така собі ділянка пам'яті про наших захисників, які віддали своє життя у цій війні проти Російської Федерації. Їх вже тут справді досить багато, і кожен прапор – це відображення життя якогось нашого захисника. Кожен із них – це окрема людина, яка загинула під час проведення бойових дій. І причому це різні дати, це різні локації, різні міста. Бачили тут і на цих коротких описах, на кожному прапорі, і битви за Ірпінь, також останні битви за Лисичанськ та Сєвєродонецьк. Їх тут справді немало, і буквально сьогодні помітили і те, що тут з'явилися прапори Білорусі. Це громадянини Білорусі, які нині воюють на території України за нашу сторону. Вони усвідомлюють те, наскільки загарбницькою і непотрібною взагалі є ця війна, і вони хочуть допомогти нам, українців, для того, аби і їхня держава була абсолютно вільною, а не виконувала вказівки від російського диктатора. На кожному із цих прапорців є коротка інформація про чоловіка чи то про жінку, які загинули в ході бойових дій у війні на території України. Більшість із білорусів, які полягли на полі бою, це бійці батальйону імені Кастуса Каліновського, і бачили тут і бої в Донецькій області. Також дехто загинув у Лисичанську, і в кожного тут також є своя дата. Бачимо ще один прапор Великобританії, однак він не підписаний, тому більше інформації ми розповісти не можемо. Однак знаємо, що на боці України воює також і іноземний легіон, куди входять солдати, військовослужбовці із багатьох країн світу, зокрема із Великої Британії. Такі справжні спеціалісти своєї справи, люди, які раніше служили в королівських полках і мають значний бойовий досвід в інших країн світу під час ведення бойових дій. І також цікавим є те, що ось тут трохи збоку знаходиться книга. Вона призначена для того, аби люди писали тут свої історії. Можемо її зараз розгорнути, подивимося. Ось вона всередині тут знаходиться. Зараз її дістанемо. І, власне, в цій книзі розписані історії цих людей, і їх тут справді досить багато, із фотографіями. Люди пишуть, яким були вони, де вони загинули, і таких надписів, таких історій тут справді досить багато. Будь-хто хоче, чий друг, товариш, знайомий, можливо, вони загинули у боротьбі за нашу вільну та незалежну Україну, може залишити тут його історію. І скажу, що досить багато людей справді приходять і передивляються ці історії і віддають свою шану нашим героям, нашим захисникам, які мужньо захищають нашу державу і вдень, і вночі. Ми ж пам'ятаємо, що бойові дії тривають і зараз, і коли в Києві більш-менш спокійно, зараз бойові дії ведуться і на сході, і на півдні нашої держави, де тривають численні обстріли. І ось ця така ділянка – це вшанування пам'яті наших захисників України. Настю, наразі у мене вся інформація, вам слово.